Він використовував медузи. Це з нуля ви придумали? Принципово не беру кредитів. Коли прийшов час з останнього платежу, то для мене це було свято. Ми брали кожного місяця валютний кредит і кожного місяця його повертали. Як це в нас виходило? Це космос, це ви як Маск лупашите. Доброго дня, шановний Дмитре. Доброго дня. Радий бачити. Сьогодні ми в Ніжині на підприємстві «Гривес». І в гостях у власника, і керівника, і натхненника, і конструктора, і мрійника Дмитра Щербини. Дмитре, ми знайомі давно і з вашим підприємством підтримуємо контакти, але я вирішив, що ми розповімо глядачам нашого каналу про ваші новації, оскільки останнього разу навесні вже бачив цю продукцію, цю композитну арматуру. І ми знаходимося в цеху, де, власне, вона виробляється. Але я хотів би, щоб кілька слів ми розказали про сам матеріал і про його конкурентні переваги, що ми виробляємо в Ніжині і, більше того, що ви експортуєте з обладнання, яке виробляє композитну арматуру. Дійсно, переваг досить багато в композитної арматури. По-перше, вона дуже легка, вона дуже міцна, вона легше сталі майже в 9 разів. Вона міцніше сталі в 2,5 рази. Це суттєво. Якщо ми порівнюємо два одинакові діаметри, то це вага десь близько 5 разів. А якщо ми говоримо про заміну композитної арматури, бо по своїх характеристиках, наприклад, 8 мм діаметр заміняє 12 мм стальної арматури, або 7 мм заміняє діаметр 10 мм. Ми кажемо про характеристики такі на розрив, на злам. І 2,5 рази міцніше вона на розрив, тому закладається менший діаметр композитної арматури в порівнянні з стальною арматурою. За рахунок ваги це ж і транспортні витрати. Також вона не іржавіє, вона не руйнує бетон, вона не розширюється від температурних перепадів, як стальна арматура. І ми розуміємо, що вона використовується в композитно-полімерно-бетонних конструкціях рівно таким же чином, тобто там є зварювання, а вона як вона стикується? Так само може стикуватися або в'язальною проволокою, як і стальна арматура. Так само використовуються пластикові хомути, тобто вона в'яжеться. Звичайно, це не панацея, не повне звільнення від стальної арматури, бо, наприклад, композитну арматуру не можна зігнути і зробити каркас, як це робиться із стальної арматури. Є обмеження по використанню в плитах перекриття. Тобто, все ж таки, ідеально вона підходить для промислових підлог, для доріг, для фундаментів. Там її місце, ідеальне місце для використання. Ще такий економічний параметр, як вартість. У нас є виробництво сталі, сталева арматура, в нас є виробництво композитної арматури. Композитна арматура, врешті, дешевша? Вона дешевша. Дешевша. А на скільки в відсотках? В відсотках близько 30% різниці по вартості. Це чимало. Тоді перелічимо всі переваги композитної арматури. Вона дешевша, вона міцніша і краще працює в конструкціях, вона легша, вона щодо екологічності, до речі, стальна арматура може перероблятися. А що буде з цією арматурою, коли бетонна конструкція вже буде не потрібна? Її також можна подрібнити і використати повторно в бетоні. Логістика – це гроші, це велика перевага, і ми розуміємо, що вона в такому вигляді може і пакуватися, і перевозитись. Мотаються діаметри в залежності від товщини арматури. Для транспортування в одній пачці може бути і 5-7 кілометрів арматури, це всього лише в діаметрі в 1 метр.
а в контейнер таких катушок можна поставити досить багато. До 5 разів економії виходить той об'єм, який перевезе один контейнер чи одна фура, це 5 автомобілів чи 5 контейнерів для стальної арматури. Композитна арматура, вона то в світі вже була, просто, ну, як мінімум, у нас в регіоні це зовсім новина, за яку ніхто не знає. Ми навіть запустили рекламу по радіо, і люди слухають композитна арматура, ну, я не знаю, а що це таке? До речі, а в Україні, продовжимо про Україну, є виробники ще, окрім вас? Є? Так, є виробники, які були раніше. Це в Харкові, в Дніпрі виготовляють, так, звичайно. Але ми недалеко відійшли від них, особливо якщо враховувати обладнання, яке ми розробили. Ми отримуємо класну якість арматури, це добре, я вважаю. Композитна арматура – це ще не все. І в мене в руках композитна фібра. Дмитре, що це, для чого воно? Зрозуміло, що це також полімерна річ, композитна річ. Але от де вона використовується далі? В цьому році ми розробили, зараз допрацьовуємо. Намагаємося ще віджати трохи ринок ще стальної фібри, так само, як і стальної арматури. В чому сенс? В бетон також додають стальну фібру для повнотілого армування бетону. Воно додається в міксер? Так. Безпосередньо в сам змішувач, коли виготовляється бетон, додається стальна. Так само може використовуватися композитна. Знову ж таки, легше, не іржавіє. Допрацьовуємо, думаю, з весни буде повноцінне виробництво самої фібри, в тому числі з нанесенням піску для збільшення адгезії. Тобто працюємо над цим. Скільки коштує? Ви її на об'єм продаєте? Я сподіваюся, не на вагу, бо вона легка. Так, звичайно, вона буде продаватися більше на об'єм, але все ж таки в кількості аналогічної до стальної. Наприклад, там 1000 штучок на один куб, ну, грубо я кажу, або 10 тисяч штучок. То ми будемо так само орієнтуватися на кількість їх. Ну, все геніальне просто, Дмитре. Я вражений як інженер-механік, як технолог зварювального виробництва і політехнік. І у вас тут немає якихось лазерних орієнтирів. Все рухається досить просто. Про сировину. Тобто це, власне, те, з чого формується композитна арматура. Що це за сировина? Що це за матеріал? Може використовуватися базальтове волокно. Ми використовуємо зараз скловолокно. Виробників скловолокна досить багато, але все ж таки із основних це або Китай, або Білорусія. Базальтове волокно і скловолокно – це досить екологічна і досить невичерпна, я думаю, силіціума у нас багато. Це обладнання 100% вашого виробництва Ніжинського підприємства «Грімас». Так. Ми ведемо перемовини зараз з Індією, з Туреччиною. Плануємо, я так думаю, що ми найближчим часом теж туди поставимо. Це була перша. А скільки ви їх всього зробили? Зробили 5 ліній. За який період? За 1,5 роки. О, це космос. Це ви як Маск лупашите лінії. Річ в тім, що це досить нове і досить багато людей цікавляться цим виробництвом. Тож я думаю, що попит буде тільки зростати, особливо зараз, коли ціна на арматуру підскочила в рази. І воно зайшло в лінію, в ту лінію, яку ви самі придумали, самі сконструювали, самі розробили. І це, я так от прямо акцентую, це з нуля ви придумали. Ну і тут нема доманих печей, ми не копаємо землю, ми не використовуємо повітря, ми не викидаємо СО, ми не використовуємо мільйони тонн природньої води. Тобто я думаю, що оцей параметр, який є важливою частиною сталого розвитку, він досить конкурентно посуне металеву арматуру. Так, звичайно. Прогрілися, пропіталися, віджалися,
зайва смола віджалася, бо вона як розігріється, буде тікти. Це не дуже добре. Та й перерозход. А на цьому відрізку воно вже скручене чи ні? Ні, воно ще ні. Воно Воно просто натягнуте, так? Воно натягнуте, скручується воно в цій установці, яка формує вже сам стрижень арматури, обмотує, якби стягує його, так? І вже після чого поступає в камеру полімеризації. Всі камери підігріваються. Це температура близько 200 градусів. От на протязі 7,5 метрів ми на виході вже отримуємо І ми пішли, композитну тобто арматуру. воно полімерізується Зується. тут за рахунок температури, далі охолоджується. Далі охолодження. Охолодження може бути і повітряне, і водяне. У нас стоїть водяне охолодження. Вода в замкнутому циклі, ми воду не марнуємо. І далі просто Це устройство, яке протягує всю арматуру і рахує метраж, щоб надати команду відрізному пристрою, який відріже в ту довжину, яку ми задали. скільки одна лінія виробляє арматури? За 8 годин це близько 2000-2200 метрів. Може бути і 1,5, але це залежить від діаметру. Все ж таки від того діаметру, який ми виготовляємо, ми настроїмо швидкість протяжки. Ви 3 таких комплекти обладнання продали, і в тому числі в ЄС, і в тому числі в Сполучені Штати. Там ті, хто купили у вас це обладнання, вони використовують для продажу арматури або для чого? Цікаво було б, хто ж купує обладнання. Так, якщо говорити за Європу, то для продажу, звісно, для продажу, але все ж таки перше завдання – переробка свого волокна. Тобто вони виготовляють волокно базальтове і з нього вже виготовляють композитну арматуру. Тобто І вони потім вже реалізовують. ще один шматочок доданої вартості, в них сировина по собі вартості заходить. Так? Але було завдання в нас те, що ми, в принципі, спочатку не планували, була вимога провести сертифікацію, щоб у клієнта не було проблем з завозом в ЄС, так, з встановленням, запуском самої лінії, вводом її в експлуатацію. І у вас Тож є це є? Ми так зробили це є. Це є, це відповідність безпеці обладнання в Європейському Союзі. Мої компліменти, оскільки ви, певне, 4-те тільки підприємство в нашій області, а можливо і 3-те, яке має на своє обладнання європейський сертифікат промислової безпеки ЦЕ. Так, спочатку було взагалі страшно, коли сказали, зробіть ЦЕ, ми кажемо, та ні, почекайте, як, що зробити треба. Да? Потім все ж таки вивчили це питання, зрозуміли, що ми можемо це зробити, дійсно зробили. Продовжуємо цей ряд вашої продукції, Дмитре. Goodrees. Таку ви придумали торгівельну марку. Як це буває часто, зробили для себе, але сподобалось не тільки вам. От кілька слів, скажіть, будь ласка, Дмитре, це ваша продукція також? Це наша розробка з нуля. В чому було у нас спочатку завдання? Нам потрібен був станок плазмової порізки металу для своїх потреб. Ми об'їздили декілька виробників, подивилися в роботі станочки, так, глянули, подивилися, там є свої плюси, мінуси, там свої плюси, мінуси, так. Але все ж таки, подумавши, вирішили, що так, ми витратимо трохи часу, але давайте зробимо для себе, можливо, в подальшому для реалізації серійної, станок, який буде максимально оптимізований для роботи. Ми пропрацювали на цьому станочку 4 роки.
За 4 роки ми не мали жодної поломки верстату, Можна хоча працює, впевнено він і рекомендувати працює. іншим. Тобто він пройшов реальне випробування на виробництві, причому в нормальних таких умовах, в нормальних навантаженнях. Оце дуже важливо. Ви готові запропонувати і будете пропонувати такі плазморізи ринку? Так, ми будемо запускати їх в серію. Принаймні буклет вже готовий. Буклет готовий, сайт вже на підході, теж буде скоро готовий, з тою самою назвою. Так що скоро буде. Дай Бог. Ще не все. Навесні цієї продукції я вас не бачив. Що це за агрегат? Стояло завдання розробити і виготовити установочку, яку може собі дозволити невеличка будівельна бригада, яка займається ремонтами, яка займається будівництвом, для того, щоб використовувати і для заливки в опалубку, і для утеплення підлоги, бо це ідеальний матеріал для утеплення. Пінобетон. Пінобетон, бо марка D200, навіть і легше можна виготовити сьогодні і 150-ту марку. Все ж таки це бетон. Вартість установки дозволяє купити її за 1,5-2 місяці. А скільки вона коштує? Плюс-мінус. Плюс-мінус, я вам скажу точно, це повністю комплект точно? 65 тисяч гривень коштує. 65 Всього тисяч 65 тисяч гривень. Хто ще виготовляє в Україні? Моє традиційне питання, таке обладнання. Саме такого немає. Так, є схожі все ж таки виробники, але все ж таки потужний виробник по ніздрюватим бетонам – це все ж таки ми. Я звернув увагу, Дмитре, що у вас є якась продукція, якої я тут не побачив, і тут є Grivas Ukraine, і тут є вже англійською мовою. Я вірно розумію, що ви на аутсорсингу ще виробляєте якесь виробництво? Прокоментуйте, будь ласка. Так, ми виготовляємо і поставляємо своїм клієнтам білковий піноутворювач, який використовується для виробництва пінобетону. Точніше, нам його виготовляють, ми його постачаємо своїм клієнтам, в тому числі і в Малайзію, в тому числі в Єгипет. Тобто для того, щоб зробити один блок пінобетону, нам потрібна піна, і ця піна білкова? Так, це білковий піноутворювач, це білкова піна, по суті, яка виготовляється за допомогою піногенератора, після чого вже піна ви подається в розробили змішувач. такий генератор? Звичайно. А це органіка? Так, це органіка. Для мене це також відкриття невеличке, що в блоці пінобетону є органічна складова. Є і синтетичні піноутворювачі, є білкові піноутворювачі. Вона ніяк не реагує в Білкова металі. більш екологічна. А вона не тільки більш екологічна, вона ще й покращує показники, характеристики пінобетону на відміну від синтетичних піноутворювачів. На Чернігівщині в нас був в позаминулому сторіччі один і художник, і технолог, і кераміст, його прізвище Янг. І він розробив керамічну продукцію, яка зайняла на Паризькій виставці наприкінці 19 століття, на початку 20 століття. Зараз можу тут помилятися, але не пізніше. Він отримав приз за цю керамічну плітку. То він використовував, до речі, органіку. І кажуть, що це були навіть медузи. Тобто він брав органічну якусь речовину, замішував в кераміку, і це давало кераміці досить яскраві експлуатаційні якісь характеристики. Дуже цікаво, обов'язково вивчити це питання, дуже цікаво стало. Воно якось перекликається, але ніхто не знає рецепту, до речі. Дмитре, на цій мапі ми бачимо рух ваш по світу, як ви представлені на земній кулі від Непал, Індія, Афганістан, Казахстан, ЄС, Польща, Португалія, Саудівська Аравія, Єгипет, Гана, Санто-Домінго, in принципі, Венесуела, Перу і Сполучені Штати, штат Техас. Яка ваша історія? Як все почалося? Скільки ви років працюєте? Кілька слів про це, будь ласка.
Ну, на жаль, не дотягнулися ще ми до Індонезії, до Австралії, але я думаю, дотягнемося. Початок історії досить довгий, бо підприємство створювалося як частина телевізійної комерційної компанії «Фобос», яка була у нас в Ніжині. Створена телекомпанія була 14-та, по-моєму, в Союзі, приватна телекомпанія. Створив її батько. Це початок 90-х. Після цього вже відокремлене було підприємство «Грівас». Зроблено як виробниче підприємство, виготовляли піноблок на початку 2000-х. Почали Тобто ви виготовляти починали обладнання. з хрестоматийного виробництва піноблоків. Так. І з виробництва піноблоків доросли до композитної арматури і до цієї мапи цікавої. Ну, мапа, я скажу так, почала своє розширення це з 2014 року. Бо у нас було 4 країни – Молдова, Білорусь, Росія, Казахстан, куди ми відправляли і все. Але коли перестали продавати в Росію з 2014 року, в Казахстан було теж досить невигідно для клієнтів, бо доставка виросла дуже сильно, а їм було простіше купувати у росіян. Тож ми зробили нахил на англомовних клієнтів, розмістили відеоролики в Ютубі і звідти вже пішли запити. До речі, торгово-промислова палата якраз допомогла зробити перший експорт, бо нам було досить страшно цим займатися, як, куди йти, що робити. Звернулися в Ніжинську торгово-промислову палату, де нам все розповіли, сказали, не хвилюйтеся, все зробимо, все допоможемо. Ми продовжуємо. Дякую на доброму слові. Ми продовжуємо це робити і сьогодні, і це, власне, наш пріоритет. Я думаю, що кожен прапорець – це окрема історія і окремий сюжет. Це, власне, і є життя підприємця, життя виробничника, життя експортера. А що завтра? Будемо робити такий нахил на композити, розвивати це направлення, бо там дуже багато роботи. Ну, просто колосальний об'єм роботи. Є теорія обмежень, і ці обмеження є в будь-якому процесі, в будь-якій системі. От в вашій системі, для того, щоб ви розвивались, зростали і росли, які є обмеження? Я думаю, це інвестиції якісь в розвиток композитних матеріалів, в таке підприємство, як наше. Скажімо так, кредити, навіть програма 5-7-9, вона взагалі не вирішує мені проблему розвитку підприємства, бо навіть там 2-3 мільйони, 5 мільйонів гривень, що вони мені вирішать, якщо я куплю один верстат металообробний, він мені нічого не дасть. Мені треба нове устаткування, так? Мені треба... В якій сумі ви потребуєте довгих грошей? Скільки ви інвестицій взяли для того, щоб вкласти в основні засоби свої? Ну, я думаю, це 4-5 мільйонів євро. Це щоб нормально встановити нормальне обладнання в тій кількості, яке мені потрібно для роботи. Для того, щоб ми могли розвиватися, для того, щоб ми могли робити продукцію більш якісну, більш дешеву. Яке друге обмеження таке критичне для вас? Кадри, фахівці по роботі з металом, скажімо так, да? Слюсарі, зварювальники, токарі, фрезерувальники, шліфувальники. А кого б ви взяли, мовно кажучи, от з понеділка, скільки людей, на яку зарплату, якщо є така цифра? Ну, як мінімум одного фрезерувальника і 2 токарів. А яка середня заробітна плата у вас? Зарплата відрізняється, це може бути і 12, і 15, і 18 тисяч. Була колись ситуація, коли підприємство «Грівас» або Дмитро Щербина пережили якийсь стрес, але сьогодні це із посмішкою споминається. Можна трошечки розділити. Я все ж таки був і фізичною особою підприємця, і вже після директором «Грівас». Що стосується підприємства, це було, знаєте, перший досвід роботи з акредитивом. Банківським акредитивом. Це був Туніс, це був 2012 рік. Пропрацьовували це питання, підписали контракт. Про яку суму йшла мова? Близько 50 тисяч доларів. Для мене це тоді були досить... І зараз вони для мене не маленькі, але все ж таки для початку це було досить страшно. Ви відвантажили йому обладнання, він його отримав, і він дав вам акредитив, підтверджений своїм банком. Ви взяли його, прийшли в наш банк, так? Да. І далі що? Я приношу в банк документи,
Щоб мені перерахували кошти. Це вам, а мені 50 тисяч, так, будь так. ласка, на рахунок зарахуйте. Ну, слава да? Богу, була невеличка передплата, там була частковий був акредитив, часткова передплата. Але ми, мабуть, тижнів 2 переписувалися, чи 3 тижні навіть. І поки ми отримали проплату, то трохи понервували. А скільки це зайняло часу? Ну, близько 3 тижнів. А, ну так це швидко. Ні, я ж то переживав. Ну це такий факап умовний. 3 тижні нервів, так, мінус, але все ж таки 50 тисяч прийшли в сумі з рахуванням авансу. А ви за кредитивами працюєте після цього? Ні, принципово. Принципово не працюю за кредитивами, принципово не беру кредитів. Ви ніколи не берете кредитів? Ні, не беру. Не беру. Можливо, тому ми трошечки повільніше розвиваємося, чим мені б хотілося. Зараз, я думаю, на каналі ж є, хто в банку працює, там в кредитному комітеті, можливо, в керівництві банків. Так от, звертайте увагу, що є багато людей, які принципово не беруть кредитів, тому що обпікались на цьому. У вас такий був факап? Був, коли ще був досить юний, купив автомобіль з салону, новенький, і по стабільному курсу долара, як тоді ми всі вважали, так, 5,04. Звичайно, кредит в доларах, тоді криза, курс підріс в рази. І довелося виплачувати, і було досить тяжко, бо роботи майже не було в той час. І коли прийшов час з останнього платежу, то для мене це було свято. Ось, будь ласка, чистий аркуш, фломастер. Напишіть одне слово, яке колись вас спонукало, яке було таким тригером, яке було ключовим розумінням, можливо, якоюсь емоцією вашу, яка вас завела в підприємницьку долю, в долю людини, яка випускає обладнання. Що ви вважаєте ключовим фактором колись, коли ви починали? Так. І це слово «батько». І, будь ласка, кілька слів про вашого шановного батька Дмитра. Я, по суті, продовжую його роботу, його розробки, тому що пінобетон він починав робити, обладнання він розробляв. До речі, батько, є навіть була стаття 86-го року «Труд Горняка», де про нього писали, як він створив свій літак. Так, вона є в мене скан. Це окрема історія. Так. Він створив свій літак. Так, Тут, так. в Ніжині? Він його почав він будувати його в посілку Віргульовка, Луганська область, а продовжував вже тут, коли був вчителем зварювальної справи в 2-му училищі. І довго цей макет стояв. 1986 рік, ви сказали? Газета була 86-го року. Літав батько на цьому літаку? Ні. Він, коли хотів випробувати свій літак, він зрозумів, що він не вміє літати. Яка в людини була мрія? Але він полетів. В 92-му, по-моєму, чи 3-му році батько придбав мотодельтаплан. Спочатку з ідеєю обробляти поля, але з цієї ідеї не склалося, тож просто каталися, літали. І він полетів на мотодельтаплані? Він літав, так. Да. І мене катав. Я думаю, що продовжувати справу сім'ї, родини, батька – це велика місія. І дуже приємно, Дмитре, що у вас така історія ваша і як людини, як чоловіка, і як керівника, як натхненника підприємства «Грівас» місто Ніжин. Дякую, Дмитре, за це інтерв'ю, за це, що ви робите. І, сподіваюсь, будете робити ще краще. Дякую дуже. Хочете знати, як працює реальний сектор економіки? Чим живуть люди власної справи? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.